Давайте я все покажу, а тоді залишу вас. Зірки тут неймовірні. Потрібно було взяти телескоп. Навіщо в місті телескоп? Хіба що за сусідами підглядати? Чарлі! Скажи, що це не камера. Переживемо ніч і вранці вшиваємось. Що сталося? Я не знаю. Це ніколи не скінчиться. Тут щось не так, Чарлі! Як можна бути таким спокійним? Усе нормально, Джордж!